українцям презентують план перемоги, але не в повному обсязі. Низка його деталей наразі є закритою. Про це розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Як сказав посадовець, план перемоги після презентації західним партнерам буде представлений і українцям. Що було обіцяно владою, але от певні положення документа залишаться все ж таки закритими. За словами глави Офісу президента, деякі етапи плану перемоги мають чутливий характер. І певні деталі поки варто зберігати в таємниці з метою нерозкриття інформації ворогу. Єрмак також висловив упевненість, що українці зрозуміють необхідність приховування деталей плану перемоги України, оскільки вони дуже розумні і часто краще за політиків розуміють ситуацію. Усе, що стає публічним, чують не тільки в нас в країні, це чує і ворог. І тому, безумовно, деякі деталі цього плану є закритими. Але ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території. МЗС Німеччини закликає союзників дозволити ЗСУ використовувати далекобійну зброю по РФ. Глава Міністерства закордонних справ Німеччини Аналена Барбок заявила, що Києву цей дозвіл необхідний для самооборони. Вона також зауважила, що Німеччина має передати свої ракети великої дальності. Проте канцлер Шольц вважає інакше. Цитую. «Я завжди говорила, що він, цей дозвіл, відіграє важливу роль, особливо для подолання мінного поясу на сході України», – заявила Барбок. Очільниця МЗС додала, що коаліція не може домовитися щодо передачі Києву далекобійного озброєння. А в коаліції, у демократичній коаліції, відбувається так, що якщо партнери не можуть домовитися про один пункт, ми не можемо це підтримати, тобто постачання далекобійної зброї в Україну. Тоді це роблять американці, британці і французи, сказала міністерка. Президент України Володимир Зеленський, як відомо, вже протягом тривалого часу домагається дозволу на застосування західної зброї для ударів у глиб території Росії. Німецькі ЗМІ пишуть, що для цього Сполучені Штати Америки мали б дозволити використовувати ракети «Атакамс», а Британія – крилаті ракети «Шторм Шедоу». Теоретично німецькі крилаті ракети «Таурус» могли б досягти Москви, проте канцлер Шольц відмовляється постачати Україні таку зброю.